Приміщення для домашнього господарства, стіни, покрівля, вентиляція, бетони для агресивної біосфери. Максим, ви, напевно, живете в селі, в деревні, деревня, а я все ж таки для людей будую будинки. Я знаю, що там дуже агресивна середа, ось, і тому вам треба шукати не бетони, котрі стійкі до агресивної середи, а покриття для бетонів. Так, давайте поступово, тому що ви так мені написали, а тут же є так. Кури, свині, корови, лошаді, да? І там виходить, що різні підходи. Я не зможу вам відповісти на все, але все ж таки, наприклад, на одній із програм дача, в одному сезоні я приймав участь в зйомках, і там для лошадей, для стойла готувалася підлога. Ось, то дивіться, там вона робилася з ухилом, обов'язково було місце, де стікало все, що лошадь виробляє, а зверху робився дощатий настіл, тому що холодний пол для для коней він не бажаний. Тобто, тому дощатий настіл. Між дошками була щілина, куди зі шлангу змивалося все, що конь виробляє. Ось, і воно під ухолом все це стікало ось сюди, і потім вже тут прибиралося. Ну, ось тут, звичайно, там огорожа була, тут підножки були. Ось, і ми тоді робили гідроізоляцію за звичайною наплавляємою бітумною гідроізоляцією. Наскільки це правильно, я не знаю, вибачаюсь. Я дійсно не знаю, наскільки бітум буде стійкий до того, що кінь виробляє. Ось, але є і сучасне покриття на основі ебоксидки, на основі полімерів всяких там. Тобто, тому ви дивіться як, що оця основа, вона готується з бетоном, так, ви армуєте з бетону, обов'язково робите гідроізоляцію знизу, з боків, щоб ця бетонна плита, основа була суха, щоб вона не підпитувала вологу знизу. Це для чого? Для того, що коли ви будете робити гідроізоляцію зверху, потрібно, щоб було сухе основання, то тоді це покриття довше прослугує. Воно не буде при заморожуванні розрушатися і відслоюватися, зрозуміло? Ось, тому дивіться покриття і гідроізоляція, бетон, покриття, дощатий настил. Звісно, що дощатий настил буде найбільш більше згнивати, тому що більш вологі там і так далі, але ви його замінюєте з часом. Тобто, коли воно приходить в негодність, то ви це його замінюєте. Тобто, я знаю, що ось так це влаштовувалось. Зрозуміло? Так, стіни зазвичай роблять, з чого доведеться, тобто це і ракушняк, і шлакоблок. Чому? Тому що животні, вони і так багато тепла виділяють, тому зазвичай там ніхто не заморочується. Але якщо хочете, то можете і утеплювати, і опалення там робити, і так далі. Але я скажу так, що я не займаюся такими будівлями, тому я навіть не знаю температурних режим експлуатації цих будівель. Покрівля тут звичайна, тобто тут нічого такого нема, тут ми звичайні пірашки формуємо і знову йдемо по тому принципу, що бажано все ж таки утеплювати або перекриття горища, або сам дах утеплювати, обов'язково пароізоляція, тому що все одно дуже багато тепла буде і вологі, тому пароізоляція обов'язкова, тут нічого такого нового нема. Вентиляція природня, ніхто примусову вентиляцію в приватному будівництві не робить. І знову скажу, що животним зазвичай достатньо природньої вентиляції. Так, тваринам, вибачте. Тваринам достатньо природньої вентиляції. Тому робимо просто природню вентиляцію, звичайно.